Spread your wings and learn to fly. High time to rise. High time to feel love. High time to grow. You know. На секундочку, музичний клас, які інструменти і взагалі яке оснащення музичного класу в Канаді? Це ксилофон, металофон. Я в шоці, чесно. У нас на студіях такого нема. Дуже круто.